Сьогодні хочемо поділитися з вами інформацією про мухоморний мікродозинг та його користь для здоров'я. Мікродозинг мухомора – це прийом малих доз грибів Аманіта мускарія. Незважаючи на їх репутацію, в малих дозах ці гриби можуть приносити багато користі. По-перше, мухоморний мікродозинг допомагає покращити сон. Маленькі дози сприяють розслабленню та нормалізації сну, що особливо важливо в наш час стресів і швидкого ритму життя. По-друге, мухомор позитивно впливає на загальне самопочуття і настрій. Він може мати легкий антидепресивний ефект, допомагаючи боротися зі стресом і підвищеною тривожністю. Ще одна важлива річ – мухоморний мікродозинг не змінює свідомість і не впливає на координацію рухів. Ви можете продовжувати займатися повсякденними справами без будь-яких побічних ефектів. Отже, мухоморний мікродозинг – це природний спосіб покращення якості життя, який може бути корисним для багатьох людей. Спробуйте цей метод і відчуйте позитивні зміни.